кепку дай мені. Смотри. Коля сказал вперед, вперед, значит уже тут. Вот он стоит, по-моему, Форт Транзит. Впереди буса белого. Впереди белого буса. Форт Транзит, вот стоит белый. Зеленый транзит. Той зеленый транзит. Зеленый Форт Транзит, бля. Вот стоит он впереди. Вот он только должен выезжать. Там босс. Не спеши, не спеши, не спеши. Тут вот, нам тут вот надо его. Не, чуть дальше, вот тут вот. Да, чтобы он не мог ни влево, ни вправо. Вот тут вот, вставай. Ты вставай, вставай, вставай. Все, вставай, вставай. Так, мы выходим. Тихо, никуда не выходи. Вот сейчас пограничный. Чекай, Микола. Он за шлангбаумом, ребята, еще. Что, что? Ну так ми стоїмо, ти бачиш? Він пішов туди прямо, я не бачу. Ніхто не виходить. Дай салфетку мені. Сашка, дай салфетку там, що тобі давали перше. У мене всі тапці вже болоті. Як ти салфетки треба? Де що? Ну що він мені, це проблема. Саша, ти заблизько доїхав. Ні-ні, нормально. Ви мені керуєте всі, я не знаю, що ви. Ні-ні, нормально, якраз бо там її приїхав. Він зараз сюди на передхату, це добре. Давайте, зараз... хочете, їду на передхату. Заїду на передхату, ти там. Стьопа, блядь. Якраз поворот того він приїхав, тому, щоб перекрити дорогу, блядь. Що ти херню городиш, блядь? На передхату, чого на передхату? Ну, він не є, бля, як діти малі, блядь. Ти ніколи не був засадом. Шш, ти мусиш кричати. Поправо. Ви що з нашого тіпа вернули? Хлопці. Ну, ну да. Ну що, транзит стало, це проблема. Він на нейтральній полосі стоїть. Він вже приїхав сюди, бачи. І що, і то є. Дякую, дякую. Ми за скоро рванули до там. Да. Він щось там кілбумає перекидав босі, хлопці. Бачите? Так, да, так. Да. Та він десь від бумаги оформлює. Я кажу, вона щось підтасує, так як я кажу. І прям, що ви добре. Ну. А Коля вон пішов аж туди, бачиш? Ні, Коля вернув до будки, я вернув. Вернувся до будки? Вернув до будки, що здав паспорт, типу, подивився, що написав. Він стоїть біля будки, біля пограничника. А в тебе є фонарик, Макс? Угу. Ти видиш його добре? Угу. Ну я не хочу від оператора. Те, що він стоїть, мені дає це туди. Ну, коли перевірили паспорт, він пішов, ні? Коли пішов сюди. Пішов уже, не. Ну, сюди не йде. Ну, чекай, я там ті сторони теж ще не буду. То Коля пішов до нього? Так. За скоро не доїхали. То він так подзвонив. Він сказав, вперед, вперед, вперед. От то прямо не треба вийти на ціну. Якщо лише він переїхає, бач, вона відкривається, він починає виїжджати. Тут ми його прикрили. Я виїжджаю, то тут беру чуть-чуть правіше і на цю машину прямо. Щоб перекрити собі обвин не їхав. На карі він сказав. Ні, не, там нехай він заїжджає на подвір'я. Все, ми стали і сиполонили, не знаю, що є. Зараз повертайся. Що-що? Чуть-чуть перезакриєш, не закриває. Так, так. Добре. Ага, да. Що? Маріна? Да. Ти йди на хвилинку таку, там передзвони, комусь там зроби вигляд, що ти комусь дзвониш, чи що там.
себе прямо в болото. Ми на когось чекаємо. Хтось їде з машини, чекає. Там болото, бля. Перед машиною просто що дзвонить собі. І починає махати руками, типу, блин, така нервна. Не мешає чи ні? Добре, дасть на задання брати. Не відкривайте, не закривайте. Бо... Та вона хай не заходить. Що з собою, бля, заніку? Нічого не заніку. Бачиш, там біла стоїть машина ззаді нього, розвернулася, вона їхала туди, тепер розвернулася і стала ззаді нього, бачиш? Там беруть пасажирів з останньої травки, на сторону вокзалу. Водієш, пацана зараз візьме. Стоять дерева. Я скоро не рванув. Ми так помалювалися там серед села, і тут вдруг поїхали. І тут опять стали. Тихо, тихо, зараз побачив, що вони там. Що він піде відкривати, що вон туди до нього, то буде. Хто ти стоїть біля нього? Коля два. Коля пішов туди аж. На ту сторону. А він пішов і пішов. Тільки пішком пішов. Є пішоход. Але я бачив вікно, що той щось перебирав кістати в машині. Да, треба було нам виставити. Заїхати сюди у двір. Тут діалог поїхав. А ти що думаєш, що ці тут погранційні? Спеціально, ти бачиш відкриті двері спеціально ворота. Нехай буде спеціально. Ні, для тих, хто приїжджає, якщо що, щоб вони тікали туди в двір. Ми тікали, ми там вже перехопили. Я так кажу, що вперед даю і так і його там перехопили. Камера буде знімати, якщо буде їхати. Зразу починає знімати. Камера до тебе на поготові, так? Да? Угу. Він вже куди буде тікати? Вже буде мусити сидіти. А ти вийшов з машини, да? Іде через ворота, де до погранця. Ну, він йде, той, що вбусив. Снимай, снимай, снимай. Договариваться идут. Вытирай, Саша. Дворники, дворники. Они могут оформить старый официальный документ? Нет. Не может бы с той стороны проехать он порожником. А с той стороны, хиба что у него есть специально это? Я готов. Да, готовые документы. В разе чего, чтобы сразу... Какие готовые документы могут быть? Как, если там пустую? Не оформило. Если там пустой. Ну, да, это же государственный кордон. Ну, может быть, печати на документах. А ты думаешь, что он там... Боку, так, Степа, так. Он там не домовился, думаешь? Там пустой, и тут пустой, может быть. Если что, то там оформили. Вот он бежит до буса, хлопцы. Бежит до буса. Нет, переходи дальше, до смак. Не бежит до буса. Там смак до него. Что такое смак? Как лагерь. Ви мусите відмічатися тут. Ну, так. Він прийшов, там екологія, там цей. Так, да, там погранція, там... Тут стоїть питання, хто його пропускає, розумієш? Ці ж мають свої. Оце, вийшов пограничний. То що хто пропускає? Там от вийшов пограничний. А він вийшов, от пішов. Пішов до буса. Тихо. Не швидко пішов, він зараз буде починати движення. Ну, коли, ребята, аж цей друг йшло, нам людина буде їхати. Щоб ми... Зараз не наробили других. Тихо, тихо. Він якщо він оформив документ, то пішов. Це з боку йде, чи що? А? Ні, він пішов у вас до задньої машини, це не теж значить. Тут буса не виходив, що йде. То легко він машині сім. Ну-ка, свяжитесь тільки з Колею. Не треба нічого робити. Свяжитесь з Колею, спросите, як бус, який тут стоїть, або той, який ще може приїхати. Цей зелений. От його подожди, Степа, ти уверен. От той, що пішов, іди. Щоб бус їде, хлопці. Тихо, тихо. Тихо. Що тихо? Я думаю, що вже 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 в
Машина сопровождения едет спереди. Шлагбаум має відкриватися, пацани. Оце машина супроводу пішла першою. Ви казали, що пасажирів можна брати. Степа, робиш вистріл в возу. Наші. Чому? Наші. Да. Я гороху наївся. Я не гороху наївся. Зараз буде перший вистріл. Такой. Так, вуз, хлопці, починай двигати. Перший приїжджає спочатку ця легкова, а потім ти зарулюєш. Ми не знаємо, хто як куди зараз буде приїхати. Все. Не кашаю, да. Камеру приготуй. Камера уже снимает, конечно. Угу. Тот пропускает. Вот видишь, тот поворачивает, тот идет в сопровождение. Видишь, вот смотри. Алло. Ты заметила, что пусть не двигается? Трогай. Давайте трошки голову надолжали, мы не забрались. Мария начинает целоваться. Добре, да. Хоть шок будет, как ничего. От зараз перша та приїде. Я думаю, може бути іначе. Той буде прикривати куса. Ну, може бути. Да. Щоб нам прийдеться перегораждати, що двох туди чи що? Чи як я між них кухаю? Ну, дивися, що вони роблять. Ти бачиш, що вони роблять? Да, а я тобі зразу. Він летить. Тихо, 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 наїде. Вони буса беруть. Тихо, буса він прикриває. Це все нормально. Чекай. Ні, цей приїхав. І диви, куди бус поїхав наліво, направо куди. Ви бачили, куди бус поїхав? Да, вигружатися. Вигружатися. Це погане діло. Да. Пішов вигружати? Да. Чекай, він заїхав туди, там, де гатися. Це погане діло, пацани. Все, бус заїхав на вигружку. Ану, дзвоніть. Дзвоніть Колі. Дзвони до Колі. Дзвони до Колі. Чекай. Дзвони до Колі, бус пішов на розгрузку. Бус пішов на розгрузку. От. Я йому сказав, що він заїхав туди. Бус пішов на розгрузку. Блін, ще цей біласта стоїть, ми за неї нічого не бачимо. Я вам говорю, що ці погранці... Вийдіть, ви хто говорите з одним. Одна знає, що вони не договорені. Вийдіть, ви говорите в телефон, ви бачите, що там. Ви нас побачили. А потім забудь, як їм спіли, значить. А може, хай хтось тоді є? Ні, пропустив кусок. Ось того зараз випустив? Так. Або лише пару дерев там і все. А туди не можна зайти. А куди ти зайдеш? А куди? Там тебе хто за може на територію. У тебе паспорт є з собою? Загран. Зачем Молдавії загран? А паспорт просто. Простой паспорт, не треба загран. Мені його пустили. Паспорт є з собою. Блін, ми його не бачимо, це не добре. Паспорт, у кого є паспорт? У мене є удостоверення. Ні, а що удостоверення? Справа є. Паспорт. У кого є паспорт? Ну, не він варить? Ні, ні, він не переходить. І все, хлопці, ми його тут пропустимо. Все, він вже вигружений. Ми все, що можемо робити, визивати СБУ, визивати кого лиш можливо. Щоб ті провіряли там. Провіряти будку цю. Ну і що, блін, на будки. Його розгрузили. Що розгрузив? А чого він розгрузив? Він не має права. Розгрузили, не було паперу. Що це значить? І він розвернувся назад, конфіскація. І як, і нічого. Значить, хтось їхав за рулем, ні? Де ти стоїш? Давайте радьтеся, що робити. Ти коло рамки стоїш? Машина на розгрузці стоїть, коло будки. Хто знає, хто не розгрузки. Ти поїхав туди до тої синої будки, то бік. Ми не бачимо цього білого буса. Він пішов туди на бік чого? На розгрузку. На розгрузку екологічно тут. Ну я тільки, ми тільки нас побачили. Стоїть чужа машина. Га? Що робимо? Він говорив. Нехай вертається чи що? Стоїмо. Стоїмо? Вертається, коль. Але щоб не стояли. Ну що, як ми його не бачимо, цей курваться. Так він може просто там. Марина, ти можеш туди прийти до скамейки, подивитися, бо бачити, де той бус стоїть. Типа по телефону говориш, там, щоб не чути і говориш. Марина, і до того москвича. Марина, бачите, держи от так телефон. Дайте мені хтось свій номер, я вас наберу, я буду з вами говорити. 095-674-8075. Помаленько, 095, далі. 674. 674, далі. 8075. 8075. Я вас набираю, я буду говорити. Давай. Ти знаєш, о чому говоримо? Марина. Типа, ти говориш з тої сторони. Скажи, я тебе тут чекаю, блин, з Молдавії, де ти, блин, короче, йолопово, понимаєш? Да, да. Коло москвича подивися, де він стоїть. Тату, де ти, тату? Тату. Татіку. Татіку. Ну, да.
вуглу, там моніки повинна бути будка, хлопці. Алло. Хірняйтесь. Говорить з нами? Да, да, да. Бабочка. Підходи там, де москвич розвертається. Так непонятно, нехай йде, непонятно. Можна просто. Ага. Прийшов будку. Або закритий, нічого ніхто не вигружає, так? Да? А, добренько, можеш полегоньку вертати сюди. Ні, нехай до вперед, не прийдеться, на чого. Нехай ж нас туди ж до шлангбаума. Добре. Треба було він сидить у бусі, відкрив вікно і сидить у бусі. Треба було тієї до шлангбаума. В бусі сидити, зачем вона світитися має? Вона собі типу прийшла, поговорила, казала, що я вас не бачу, не чую, не... Він сидить в бусі, бус закритий. Що це за мужик там? Вони Коля йде? Ні. Ні, Коля там Коля з рампи. Коля аж з тої сторони. Коля, ні, не з тої сторони, він прийшов до рампи. Ну а що, Коля має право прийти? Ну, є паспорт, паспорт. Прийшов.